Ця українка 10 століть тому була однією з найвпливовіших жінок Європи. Але її ім'я і досі залишається невідомим багатьом у світі, бо більшість інформації про неї було знищено. В 1051 році король Франції Генріх I наказує своїй гвардії зустріти на кордоні з королівством незвичайну повозку. В ній їде жінка. Вона ніколи не бачила Генріха, говорить іншою мовою і представляє абсолютно інший світ. Але зовсім скоро вона має стати його дружиною. Так почалася історія українки, яка стала французькою королевою. Історія Анни, доньки могутнього князя Ярослава Мудрого. У Парижі на неї чекали як на диво, бо саме вона мала врятувати королівську династію від вимирання. Анна Київська – прабабуся усіх монархів Європи. Родовід більшості королів, про яких ви будь-коли чули, походить від неї. Серед її нащадків – Марія Стюарт, королева Вікторія і навіть сучасна королева Великої Британії Єлизавета II. Але чому замість почесного місця на пантеоні європейських монархів Анна була забута на тисячоліття? Це зовсім не типово для французької історії. Я більше не знаю таких випадків. Сьогодні європейські історики кажуть, що причиною міг стати норов української жінки, до якого не були готові у патріархальному суспільстві середньовічної Європи. Але чи може це бути правдою? Анна комусь перейшла дорогу. З її ім'ям пов'язані таємниці, які назавжди мали бути заховані в темряві середньовіччя. Таємниці, які можуть розказати про нашу роль в історії Європи. Знаєте, це питання життя і смерті. В цьому розслідуванні ми спробуємо зібрати розрізнені факти і скласти їх в історію життя королеви Анни, що до сьогодні лишалася таємницею. Виявляється, вона була не просто дружиною короля. Хто ця людина, яка стоїть між Анною і Генріхом? Відповіді відкриють нову героїню нашої історії, якою можна пишатися. Сильну, рішучу жінку, яка досягає своєї мети. Цю інформацію церква ретельно оберігала понад 1000 років. Якою була королева Анна? І за що поплатилася своїм місцем в історії? Ватикан. Він завжди щось приховував. Оце загадка, над якою ми ще будемо битися. Анна зникла з історії, і відтоді минула 1000 років. Це розслідування я починаю з її останнього місця перебування – Франції. Я прилетів до Парижу, щоб зустрітися з тим, кого так само, як і нас, хвилює доля невідомої королеви. У маленькій кімнаті старого будинку неподалік Версалю розташований кабінет історика Філіппа де Лорма. Останні кілька років він активно розслідує справу королеви Анни. Анна є надзвичайно загадковою фігурою в історії. Саме цим вона і приваблює. Маленька принцеса, якій ледве виповнилося 18 років, прокладає шлях із Києва до Парижа, а потім зникає зі сторінок історії. Її фактично забувають, про неї роками не говорять, про неї не згадують. Кілька років пошуки фактів, які стосувалися Анни, були безрезультатними. В якийсь момент де Лорм навіть почав думати, що її постать була вигадкою. Аж раптом він наштовхнувся на одну деталь, яка може бути пов'язана з її зникненням. Досліджувати її історію надзвичайно важко. Документів дуже мало, але я знайшов дещо справді вражаюче. Філіп де Лорм призначає мені зустріч у Національній бібліотеці Франції.
Це одне з найбільших сховищ стародавніх фулянтів у світі. Важко навіть уявити, скільки секретів минулого зберігається у цьому надсучасному комплексі. Мої вітання, месье Делор. Вітаю. Ходімо одразу всередину. На початку в нас є лише кілька фактів про Анну. Ми знаємо, що вона була єдиною українкою, яка стала французькою королевою. Але чому і за яких обставин французький монарх обрав саме її, дівчину, з дуже віддалених земель? Ось тут, прошу. Відповідь на це питання, можливо, наблизить нас до розуміння, хто і чому знищив усі відомості про Анну. Вона зашифрована в одному давньому малюнку. Що вам вдалося тут розшукати? Це одна з найдавніших книг, присвячена історії Франції. Тут йдеться про королівське аббатство Сен-Дені. Там ховали королів та королев. А ще зберігали скарби, корони та коштовні релікії. У книзі є опис цих речей. Мене зацікавив оцей малюнок. Подивіться, королівська корона. Який стосунок ця корона має до Анни? Це опис корони Людовика Святого, нащадка Анни Київської, який жив через два століття після неї. І згідно з описом, до малюнка на його короні був рубін. Це якийсь таємничий гіацинт, одна із рідновидностей рубіну. Оцей великий камінь зверху. Тут написано, що він отримав його від бабусі, королеви Анни. Цей рубін важив 278 карат. Це величезний камінь. Філіп Делорм вважає, що цей рубін був частиною скарбів, відправлених до Парижа Ярославом Мудрим як придане Анни. Тобто Анна Київська привезла з собою до Франції дуже багато коштовностей. У нас немає точного опису її приданого. Але я з'ясував дещо цікаве. Її тітка Марія Добронега, сестра князя Ярослава, вийшла заміж за князя польського Казимира з Мазовії. Я знайшов опис її посаху. Тут вказано, що вона привезла своєму чоловікові багато золотих і срібних ваз, дорогу кінську зброю і багато коштовних речей. Польські хроніки говорять, що завдяки цьому посагу поповнилася порожня казна держави. Я думаю, що за дочку він дав більше, ніж видаючи свою сестру заміж за польського короля. Це було і на сьогоднішнє переведення, очевидно, мільйони-мільйони доларів. Ми припускаємо, що Анна привезла те саме коштовне каміння, бо воно дуже дороге, але займає мало місця, і його легко перевозити. Золоті монети, які дуже цінували у Західній Європі, і чимало інших коштовних речей, наприклад, шкури тварин, бо в Києві в ті часи добували багато хутра. Це були просто неймовірні гроші для французького королівства. Золото на Русі було, і його було набагато більше, ніж у Франції. Тобто кілька возів із золотими прикрасами, монетами, із дорогоцінним камінням дійсно вирушили до Франції. Ми можемо це припускати. Виходить, що вона привезла таку суму, яка на той час перебільшувала бюджет Франції. Так, це була більша частина. Ймовірно, вона привезла із собою до Франції купу екзотичних речей, які здивували і її чоловіка Генріха І, і весь французький двір. Те, що розкопав Філіп Делорм, відштовхуючись від малюнка у стародавній книзі, розкриває маловідомі факти про Анну. Виявляється, до Парижа вона приїжджає на повозці в буквальному розумінні вщент забиті золотом і коштовностями. Гроші є мотивом у більшості злочинів. Чи може і в цій історії існувати зв'язок між таким посагом Анни та знищенням усієї інформації про неї? Комусь було вигідно, що з хронік Франції зникає ім'я Анни. Ми чітко розуміємо, що Анна комусь перейшла дорогу. Анна могла стати жертвою придворних інтриг. Звісно, у короля був фінансовий інтерес у цьому шлюбі.
Зрозумійте, він правив зовсім не такою Францією, якою вона є нині. Можна сказати, що Анна опинилася у землях варварів. Київ у ті часи був дуже могутнім містом, одним з найбільших у Європі, і за кількістю населення, і за культурним та комерційним впливами. Анна, по суті, прибуває у провінцію. Вона – дитина вишуканого світу. І опиняється у світі, який не хоче говорити, що тогочасні французи були недорозвинуті, але світ, де вона опинилася, був не таким витонченим, як той, до якого вона звикла. Разом з Філіпом Делормом ми хочемо розплутати цю загадкову історію. Він продовжить роботу у французьких архівах, сподіваючись знайти щось, що ми могли пропустити. А на мене чекає інше завдання – зрозуміти, кому і чим могла заважати Анна. Але для цього потрібно переміститися в часи, коли її ще не було у Парижі. Сьогодні Франція – дуже розвинута країна. Гарні дороги, люди живуть непогано і величезна територія під одним прапором. Але в 11 столітті Анна побачила зовсім іншу картину. Держава нагадувала клаптикову ковдру – купа дрібних земель з феодалами на чолі, які постійно воюють один з одним. Володіння самого короля на той час – лише землі навколо Парижу. Королівство на межі розпаду. Щоб узяти ситуацію під контроль, монарху не вистачає ресурсів. На час правління Генріха І було багато іменитих феодалів, які вважали, що вони гідні посісти трон Франції. Французькі феодали, навіть найближчі родичі, всі прагнуть одного – смерті Генріха. Вони всі хочуть змінити династію. Найбільша проблема Генріха – від попередніх шлюбів в нього немає дітей. І немає кому передати свою корону. Тому Анна, народивши йому спадкоємця, фактично рятує королівську династію, а її гроші допомагають зміцнити позиції короля. З приїздом Анни ми бачимо, розквітає будівнича діяльність, ми бачимо багато церков, монастирів будується. Чому ж тоді майже вся інформація про Анну стерта? Я хочу пройти весь її шлях у Франції, щоб розгадати цю таємницю. Велика історія Анни у Франції починається з містечка Реймс, що за 150 кілометрів на схід від Парижу. В середньовіччі це був важливий релігійний центр. Саме тут є сакральна пам'ятка – помпезний Реймський собор, у якому впродовж століть коронували французьких монархів. 1051 року в Реймсі відбулося вінчання Генріха І та Анни Київської. Під час церемонії вона отримала титул королеви Франції. Перша жінка, яка коронована була в Реймсі, вона була першою королевою. До того ми не знаємо таких випадків, щоб була коронація, помазання на королеву в Реймсі. У соборі на мене чекає професор Патрік Демуй. Вітаю. Вітаю. Ходімо, пройдемося собором. Один з найавторитетніших істориків Франції, який спеціалізується на середньовіччі. Професор вважає, що варто ретельно придивитися до самої церемонії. В королівському оточенні могли бути люди, які мали свої потаємні мотиви в союзі Анни та Генріха. Всі намагаються познайомитись, всі намагаються представитись. Ще один новий, незнаний їм гравець на новій політичній шаховій дошці. З цього місця почалася історія Анни у Франції. Стіни, які ми бачимо зараз, це не ті стіни храму, які побачила вона, бо це готичний собор, збудований лише через 160 років після шлюбу Анни і Генріха. Але це історичне місце. Стара церква стояла саме тут, але вона була меншою, нижчою, збудованою з дерева і не мала таких високих кам'яних склепінь, як зараз. Але навіть у перебудованій церкві відчувається дух історії та велич подій, що тут відбувалися. Вінчання Анни та Генріха припало на Святу Трійцю. До Реймсу приїхали найвпливовіші люди королівства. За мить усі вони і навіть сам король вперше побачить наречену. В ті часи це було звичайною практикою для таких шлюбів. Анна почувається ніяково. Вона ще не розуміє мови і цілком не усвідомлює того, що відбудеться просто зараз. Відтепер її звати королева Анна.
Ця корона в середньовіччі означала, що сам Бог дає тобі право керувати державою та іншими людьми. Вороття немає. І все в її житті відтепер буде інакшим. Насправді, разом з отриманням статусу королеви, Анна потрапляє до пастки. І нам потрібно вийти на слід того, чий задум втілювався тієї миті. Чи лишились якісь документальні свідчення, докази про події, які відбувалися в цьому соборі в день весілля? Можу показати вам цей документ. Це ілюстрація з першої офіційної історії Франції, великої французької хроніки. Перед нами зображення королеви Анни. Звісно, це не прижиттєвий портрет. Але цілком можливо, що вона була блондинкою. Бо її мама була шведською принцесою. Її коріння звідти. А це король. Він був старший від неї років на 15. Вони тримають одне одного за руки. Це символ союзу, шлюбного ритуалу. Але зверніть увагу, хто їх благословляє. Це впливова церковна фігура Ґі де Суасон, архієпископ Реймський. Він вважається чи не найголовнішим у Франції, бо до нього дослухається сам король. Як ви думаєте, чи міг єпископ вплинути на вибір Генріха? У мене є дуже цікавий документ. Він датований приблизно тим часом, коли Анна ще точно була жива. Що тут написано? Це латиною. Можу прочитати. Anno incarnati verbi millesimo quadragesimo nonno, quando Henricus rex Francorum misit in Rasbaniam, Cataronensem episcopum Rogerum, e après il est dit, le texte est un peu abîmé. Текст пошкоджено. La pro filiam regis, alors, Ярослав, Анна номіне. У тексті сказано, король Генріх відправив священників просити руки дочки князя Ярослава, яку звали Анна. Посли короля приїжджають до Києва вже не вперше. Столиця Русі на той момент значно могутніша за Париж, і Ярослав Мудрий не хоче віддавати свою доньку за представника маловідомої династії Капетингів, що править слабким королівством. Посланці знервовані. Генріх наказав отримати згоду попри все. Для нього було дуже важливо надати своїй династії більшої легітимності, значення, поважності, авторитету. І через те шлюб з Анною був такий важливий, з представницею дуже вагомої, розвиненої в культурному відношенні держави, якою була Київська Русь. Цей текст 11 століття відкриває цікаві деталі. Посланці мали ще один таємний наказ, який отримали не від короля, а від керівництва церкви – знайти під час подорожі мощі папи святого Климента. Це дуже важливі для християнського світу священні реліквії. Вони зберігалися в Києві у Ярослава Мудрого. Цими мощами прагли володіти всі церковні очільники, бо це були часи, коли наявність та кількість сакральних артефактів підсилювали владу і авторитет. Святий Климент – це папа, який жив у першому столітті і, за легендами, був висвячений самим апостолом Петром. Він пішов проповідувати до берегів Чорного моря, сучасний Крим, де й був закатований язичниками. Йому на шию прив'язали якір і втопили у Чорному морі. Про нього є згадки навіть у Біблії, в одному з послань апостола Павла. Мощі святого Климента були своєрідним церковним сонцем, яке освячувало владу французької церкви на той час. Отже, з документа, якому тисяча років, відомо, що впливовий реймський архієпископ був зацікавлений у мощах і дав таємний наказ розшукати їх у Києві. Але чи отримали французькі посли ці реліквії? Нема жодних фактів, які це доводять.
Проте є велика ймовірність, що Ярослав міг покласти мощі до посагу своєї доньки. Кожна донька Ярослава Мудрого отримує частину мощей Климента Папи Римського. Є лише один шанс перевірити, чи були мощі в посагу Анни. Неподалік Римського собору розміщена бібліотека Карнегі. Тут, у спеціальному сховищі, зберігається одна з найцінніших реліквій французької держави. Відоме у світі Римське Євангеліє. Стародавня книга молитов, яку за переказами привезла до Франції королева Анна. Це настільки рідкісний і цінний фоліант, що у світі є тільки одна людина, яка має право торкатися нього. Фахівець із давніх манускриптів Колін Госіньяк. Вона погодилась допомогти у наших пошуках слідів Анни. Яка краса! Так. Якщо зберігся один артефакт, що був у посугу Анни, чи можуть тут знати про інші речі? Зокрема, і про мощі святого Климента? Напевно, це одна з найважливіших книг у нашій історії. Так, це також одна з найцінніших книг у нашій бібліотеці. Ми знаємо, що цей манускрипт використовувався для коронації французьких королів. Тобто французькі королі клали руку ось так? Точно. На обкладинку? Так, але це не оригінальна обкладинка цього манускрипту. Від початку ця книга мала дуже дороге оздоблення. Зокрема, до обкладинки кріпилася часточка животворного хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Можемо припустити, що саме через це книга і використовувалася як коронаційна. Однак під час Великої французької революції коштовна оправа манускрипту зникла. Отже, перша частина, на яку ви дивитесь зараз, написана кирилицею і датується 11 століттям. На основі того, як написані букви, на основі малюнків, можна припустити, що цю книгу створено в Україні. Можна лише уявити, якою була наша держава, якщо в ній уже тисячу років тому створювали такі шедеври. Від усвідомлення, що Євангеліє супроводжувало Анну у далеку мандрівку і що вона, торкаючись цих аркушів, промовляла молитви, перехоплює подих. А от друга частина написана глаголицею. Це також слов'янська абетка, і вона датується 1495 роком. Її створено у Празі. Чи ви знаєте, де зараз інші речі з посагу Анни? Я знаю, що побутує думка, начебто цю книгу привезла до Франції Анна Київська на честь свого весілля з Генріхом І. Але ми не маємо жодного доказу на користь цієї теорії. Невже ця книга не має до Анни жодного стосунку? Прямого зв'язку між Анною та цим манускриптом не доведено. Це єдина книга у сховищі, що написана в Україні і датована роками, коли жила Анна. Попри це, французькі історики ставлять під сумнів її приналежність до королеви з Києва. Дуже очевидно, Анна привезла з собою невеличку бібліотечку, бо саме книга в той час так само розцінювалася як цінність, а ми знаємо, що Ярослав Мудрий створив центр для переписування книг. Тож Анна привезла з собою не одну книгу, і, повірте мені, це був дійсно набір, який з нею приїхав. Але в нашому розслідуванні важливіше інше. Римське Євангеліє не дає інформації про придане Анни. Чи були в ньому загадкові мощі святого Климента? Досліджуючи архіви Реймсу, я натрапив на опосередковані докази. У старих манускриптах є згадки, що після приїзду Анни до Парижу почали ширитись чутки. Люди говорили, що королева володіє чудодійними мощами. А як ще в ті часи могли пояснити, що вона один за одним почала народжувати королю спадкоємців? Є деякі хроніки, які стверджують, що первісток народився уже в перший або другий рік після шлюбу. Попередня дружина Генріха померла при пологах, як і чимало інших жінок та немовлят в ті часи. Народжувати в середньовіччі було смертельно небезпечно. Жінки напередодні пологів прощалися з усіма родичами та обов'язково складали заповіт. Це були часи антисанітарії, це були часи відсутності медичного забезпечення. Статистика показує, що до третини породіль помирали або при пологах, або одразу після пологів. Тому, коли королева народжувала первістка, всі перебували в страшному напруженні. Від цього залежало продовження династії.
Сьогодні важко повірити у те, як відбувалися ці пологи тисячу років тому. У спальні королеви було багато людей, придворні, сам король. Усі мають пересвідчитись, що народжує саме Анна, що на світ з'явиться хлопчик і дитину не підмінять. У разі, якщо постане вибір між порятунком мами чи дитини, не роздумуючи, оберуть немовля. Попри те, що в цій кімнаті були люди, які бажали смерті Анні та її дитині, бажали, аби династія не продовжувалася, королева народжує здорового хлопчика, майбутнього короля Філіпа. Скоріш за все, ім'я Філіп обрала Анна. Раніше воно було невідомим на Заході. Це ім'я прийшло з України, а до вас воно потрапило з Візантії. Анна врятувала династію від вимирання. Тепер у королеви стає ще більше ворогів. По-перше, церква, яка полює на сакральні реліквії, мощі, які могли бути в Анни. По-друге, суперники короля, які хочуть посісти трон замість нього. На заваді їхнім планом став первісток, народжений королевою. Але кому з них вона могла перейти дорогу настільки, що згодом її в буквальному розумінні викреслили з історії на тисячу років? В одному старовинному манускрипті Колін Госіньяк знаходить зачіпку, яка може дати відповідь на це питання. Це саме тут, на цій сторінці. Погляньте на цей напис. In curia regus. Точно. Ще не зрозуміло, що ці два загадкових слова латиною означають, але саме вони можуть бути пов'язані зі зникненням Анни. Курія Регіс – це рада наймогутніших людей королівства, які ухвалювали найважливіші рішення, наприклад, про розподіл землі. Мова йшла не про звичайні ділянки землі. За рішенням Курія Регіс, хтось міг стати одноосібним володарем значної частини Франції. А отже, сконцентрувати у своїх руках величезні гроші та необмежену владу. Члени Курія Регіс ухвалювали доленосні рішення, які могли стати причиною кривавої помсти чи навіть спровокувати війну. Споконвіку у цих радах брали участь лише чоловіки, але в цьому документі є підпис королеви. А ви бачите ось тут латиною. Regis presente Enrico Rege et Regina. Це означає, на цій раді присутні Генріх I, король Франції, і його королева, тобто Анна Київська. Вона була там, коли це відбувалося. Приїхавши у Францію, вона не стала просто нареченою дружиною. Вона всюди приїжджає, розумієте, правити. Цікаво, чому Анні дозволили брати участь в засіданнях цієї таємної ради, де були тільки чоловіки? Можливе пояснення заховане в її характері, який вона успадкувала від своєї мами, шведської принцеси Інгегерди. Відомо, що та була надзвичайною жінкою, яка ходила навіть в військові походи. Анна росла в оточенні неймовірно сильних людей. Ми говоримо про Ярослава Мудрого і про Інгегерду. Це дві постаті, які були величезними акулами політиці 11-го сторіччя. Ще одне пояснення стосується розуму Анни. Ми знаємо, що в часи Ярослава Мудрого при його дворі існували школи для дівчат. І коли Анна приїхала сюди, вона вже вміла читати і писати. І це було дуже нетиповим для Франції 11-го століття. Вона знала слов'янську, можливо, трохи розмовляла грецькою. Знала скандинавські мови, бо її мама була шведкою. Вона знала багато мов. Можливо, на базовому рівні розуміла латину. Але найбільша таємниця, які рішення ухвалювала Анна на Інкурія Регіс, і чи могли вони вплинути на її долю? Філіп Делорм вважає, що під час одного із засідань Анна проявила свій норов, і це зробило її ворогом для інших учасників. Він чекає на мене в королівській резиденції, замку Консьєржері на острові Сіте в центрі Парижа. Ця будівля збудована у 14 столітті, але палац Анни та Генріха стояв на цьому ж місці. Саме тут збиралася таємна рада Курія Регіс. Месьє Делорм знає, хто, окрім Анни, був присутній на засіданнях і про які небезпечні рішення може йти мова. Тут є слово «віллам».
вілла, сільськогосподарські угіддя. Йдеться про земельне право. Король комусь передає землю у власність. Чи можна дізнатися, про які рішення йдеться в цьому документі? Йдеться про вирішення спору між графом та архієпископом з приводу переділу землі. Далі пляма і погано видно. Потім згадка про архієпископа і графа Рауля де Валуа. Історик вважає, що вирішення таких питань було найскладнішим моментом засідання. В повітрі зависає напружена пауза. На величезні угіддя два найвпливовіших претенденти – церква та граф де Валуа. Всі учасники Куріа Регіс вже сказали своє слово. Фінальне рішення за королем. І воно збігається з рішенням Анни. В цей момент у королеви з'явився потужний союзник і непримиримий ворог. Їм не подобається, що жінка бере одну з перших ролей. Вони, очевидно, думають, що так, ну, Анну, ти можеш бути дуже близька до Генріха в постілі, але не будь до нього дуже близькою в політиці. Він з нею радиться. Вона розумна, вона підказує. Це багатьом не подобалося, особливо представникам церкви. Це було порушенням традиції, порушенням якихось усталених, знаєте, норм. Конфлікт між французькою церквою та королівським подружжям сягає такого рівня, що виходить за межі країни. Один з наших експертів переслав мені переклад листа, який Анні написав сам Папа Римський з вимогою виявити розсудливість. Анна листувалася з римським папою Миколою ІІ. Це свідчить про велику важливість Анни. Ми знаємо, ставлення до жінки було як до людини другого ґатунку. Для мене тут є якась аналогія з нашою Роксоланою, яка була для Османської імперії, для мусульманської держави взагалі якимсь явищем винятковим, правильно? Тому що вона змусила себе поважати. І королева відмовляє найвпливовішій людині того часу. Вона сподівається, що разом з чоловіком вони впораються з усіма негараздами. Але несподівано Генріх помирає. І Анна залишається сам на сам зі своїм ворогом. В цей час сину Анни та Генріха Філіппу виповняється лише 8 років. Він не може сісти на трон в такому віці. До повноліття хтось має йому допомагати. Дивно, але таким співправителем стає не рідна мама, королева Анна, а абсолютно чужа людина, впливовий граф з Фландрії, граф Бодуен. Бодуен був далеким родичем короля і володарем величезних територій на півночі Франції. Зараз це окрема держава – Бельгія. Чому саме він отримав опіку над хлопчиком, який зовсім скоро очолить державу? Бодуен фландрійський – це людина, яка мала величезні статки. По Фландрії багата провінція. І саме він, як потужний магнат, як людина, яка амбітно ставила перед собою мету керувати Францією, хотів одноосібно правити і регенствувати над малолітнім Филиппом. Для цього Бодуену потрібно відірвати дитину від матері та остаточно усунути Анну від влади. Помічниками у цьому підступному плані стають церковні очільники, які намагаються вплинути на королеву, апелюючи до тогочасних порядків. В 11 столітті після смерті королів їхні дружини, як правило, йшли в монастир. Але Анна руйнує цю традицію. Їй всього 30, і вона вважає, що занадто молода, аби провести решту своїх днів за закритими монастирськими стінами. Королева відмовляється ставати черницею. Її вчинок був дуже-дуже сміливий, щоб не сказати, зухвалий для суспільства. Цей вчинок обговорював весь Париж. Але в хроніках зазначена подія, яка затьмарила ці чутки. Зранку королева виїхала на полювання до своїх мисливських угідь. Захоплення цією чоловічою справою ще в Києві Анні прищепили її батьки. Але цього разу все пішло не так. З мисливця королева перетворилася на жертву.
в глибині лісу, коли вона лишається сама, Анну викрадають. Це справді була новина, яка зацікавила весь християнський світ. Хто міг наважитись вкрасти королеву? Граф Бодуен? Церква? Або хтось третій? Невже план з усунення Анни почав втілюватись у життя? Про цей випадок майже ніде не згадано. Але Філіп де Лорм вийшов на слід того, хто може стояти за викраденням. Цей слід веде на північ від Парижа. Наша робота полягає у відтворенні подій та дуже нагадує поліцейські розслідування. Що вам вдалося з'ясувати? Куди ми їдемо? До містечка Крепіан-Велоа. Там є замок, де Анна пробула 15 років. Ці землі належали графу Раулю де Валуа, тому самому, якого багато років тому, під час засідання Курія Регіс, підтримала Анна. Невже він вирішив віддячити королеві, ставши на бік її ворогів? Він організувався викрадення, коли вона перебувала в лісі недалеко від Парижа. Люди Рауля де Крепі викрали Анну, перевезли до його замку. Поселення Крепіан-Валуа зовсім крихітне, але його історія сягає глибини століть. Тут, у центрі містечка, зберігся замок графів Валуа. Його неодноразово перебудовували, але високі кам'яні мури такі самі, як і тисячу років тому. Ця вежа і стіна – все, що лишилося з тих часів. Так, вони датовані 11 століттям. Це часи життя Анни Київської, тож вона тут справді перебувала. Сама вежа – частина замку графа Рауля де Валуа. Здається, кращого місця, аби сховати заручницю, не знайти. Замок збудовано на природному узвищі, так званому феодальному пагорбі, що дозволяло здалеку бачити наближення ворогів, готуватися до можливих нападів. Для будівництва таких фортець обирали камінь, хоча будинки ставили з дерева. Тут завжди можна було сховатися від ворогів, які нападали або переслідували. Чому все ж таки Рауль де Валуа вирішив викрасти Анну? І як він утримував королеву впродовж півтора десятка років? Рауль мав трохи перечекати, поводитися обережно і зайвий раз ніде не показуватись. Якою була кінцева мета? Просто дочекатися її смерті та, знищивши фізично, знищити про неї всі згадки? Щоб отримати відповіді, ми маємо дізнатися, що відбувалося під час її перебування в замку викрадача. А як вони жили тут? Цей замок зведено у 13 столітті. Він трохи новіший, але ми можемо уявити. Була велика зала, так би мовити, головна, де феодал приймав своїх підданих. Вони там їли, говорили, вирішували поточні питання. І була приватна частина, прихована від сторонніх очей, з кімнатою для дами, тобто для Анни Київської. Деревина, з якою був збудований замок, не пережила випробування часом, але всередині лишилися кам'яні сходи. Це важлива деталь. Через тисячу років вони стають речовим доказом, який зберігає інформацію, що може перевернути наше розслідування. Філіп де Лорм веде всередину. О, справжній таємний хід. Ці таємні сходи розміщені просто в стіні. Вони пов'язували два поверхи і два особливих приміщення. Внизу – кімната, де тримали викрадену королеву. Але куди вона могла підніматися? Вона справді часто користувалася цими сходами. Що це за кімната? Спальня. Спальня Рауля. Королева проводила ночі зі своїм викрадачем. Це викрадення було домовлене. Це було за згодою королеви. Було замішано романтичні почуття, і що дійсно Рауль із Анною мали ці почуття одне до одного. Так, так. Граф Рауль де Валуа був наближений до королівської родини. Він був у близькому колі Генріха І, чоловіка Анни. Вона його багато років бачила при дворі. Він був справді близькою людиною. А між ними був сильний зв'язок, який пояснює, чому вона пішла наперекір усьому.
Можливо, перша іскра між ними проскочила ще під час того засідання Курія Регіс, коли Анна стала на бік Рауля де Валуа. Існує багато спекуляцій стосовно того, чи мав він з нею якісь романтичні стосунки до смерті Генріха. Я гадаю, що це такі інсинуації, і що Анна зберегла вірність Генріху і честь королеви, і допустила цю можливість тільки після смерті Генріха. Тобто допустила можливість бути дружиною коханого чоловіка. Втеча з графом Валуа була для Анни єдиною можливістю врятуватися від своїх ворогів. Вони відібрали в неї опіку над сином, майбутнім королем Філіпом, і готові були знищити її. Але тепер в Анни є могутній захисник. Королева дає згоду на одруження. Їй потрібна була підтримка. З іншого боку, ми бачимо, що було порушення багатьох традицій. Королева виходить заміж вдруге. Одразу після смерті чоловіка. Королева не повинна була так робити. Далі. Граф Рауль де Крепі – це її підданий. Вона виходить заміж не за іншого короля, вона виходить заміж за свого підданого. Ну і найголовніше, бо це якраз було другорядним. На той час граф Рауль де Крепі де Валуа був у законному шлюбі. І церква не визнає розірвання шлюбу. Таким чином, граф Рауль де Крепі де Валуа став двоєженцем. Церква це засудила. І для Анни ситуація була складна. Вона все ж таки була королевою Франції. А правда в тому, що коли виникали такі ситуації, в ті роки церква мала багато зброї і засобів, щоб примусити себе слухатися. Святі отці застосовують покарання, яке в ті часи вважалося жахливішим за смерть. Сам Ватикан відлучає Рауля де Валуа від церкви. Відомостей про те, що вчинили з Анною, немає. Але якщо її відлучили так само, це може пояснити, чому багато інформації про неї було знищено. Це дуже серйозне покарання на той час. Бо людина, яка відлучена від церкви, вона вважається, ну, це вже не людина, вона поза всякими законами. Що сталося з Анною Київською? Вона зникає зі сторінок історії, і потім нічого не відомо. Ми не знаємо, як вона жила. У світі є тільки одне місце, де можна дізнатися, чи було Анну відлучено від церкви. Ватикан. Тут, у найзакритішому сховищі світу, таємному архіві, зберігається інформація про всіх людей, які зазнали найвищої церковної кари. Знімати в цьому потаємному місці не дозволено. Але без камери мені вдалося поговорити з архіваріусами Ватиканського сховища. Жодних згадок про відлучення Анни в них немає. Ця версія зайшла в глухий кут. Церква не посміла накласти таке саме покарання на королеву. Привселюдно, привседержавно Анна не була осуджена церквою. Але я знайшов іншу важливу інформацію. Виявляється, тисячу років тому до Ватикану надходить лист. Його відправник – архієпископ Реймський, той самий, який полював на мощі святого Климента. І з першого дня прибуття Анни до Франції мав свій підступний план. Він безпосередньо написав папі Римському. У нас тут у королівстві творяться різні неподобства, що наша королева вийшла заміж за графа Рауля, і ми не знаємо, що з цим робити. Єпископ писав папі Римському, що і король засмучений, і в королівстві можуть виникнути потрясіння. Він цього дуже боявся. З листа видно, що син Анни Філіп не сприйняв її другого шлюбу. Він став королем і правив 49 років. Це один з найдовших термінів правління одного монарха за всю історію Франції. Можливо, він, рідний син, причетний до зникнення Анни з історії. Півстоліття більш ніж достатньо, щоб стерти відомості про ту, яка змусила страждати в дитинстві. А як ви вважаєте, чи не був би засмучений 10-річний хлопчик, якщо його мама вийшла заміж за іншого чоловіка і переїхала жити в інше місце? Чи могла ця дитяча травма настільки ранити Філіпа, що він навіть не дозволив поховати Анну в пантеоні усіх королів? Якраз із цим зникненням Анни пов'язана ще одна таємниця. Все-таки, де, коли вона померла і де похована?
Це аббатство Сен-Дені, усипальниця всіх французьких монархів. 25 королів, 10 королев, 84 принца та принцеси. Вся історія Франції спочиває в цьому місті. Тут похований і Генріх І. Але могили його дружини, королеви Анни, в цьому соборі немає. Місце її поховання і досі лишається таємницею. Ми до цього часу не знаємо, чому Анна зникає. Це величезна загадка, яку ми не здатні розв'язати. Філіп Делорм припускає, що відповідь можна шукати в Національному архіві Франції. Тут, у найбільшому сховищі стародавніх документів республіки, могли зберегтися розпорядження або вказівки Філіпа провести ревізію документів, пов'язаних з його матір'ю. Доступ до цих фондів обмежений, але, враховуючи суспільний інтерес до постаті Анни, для нас зробили виняток. Існує ймовірність, що в одному із сотень однакових боксів під пилом століть лежать підказки, які допоможуть розкрити таємниці французької королеви. Де ж вони? 1053, 51, це має бути десь тут. Я в цей час сконтактував з експертами, які досліджують життя Філіпа, і вийшов на Вікторію де Лінжер. Вона призначила зустріч у містечку Сен-Ліс, маленькому аббатстві неподалік Парижу, що, за легендою, заснувала Анна Київська. Пані Вікторія, вітаю. Вітаю. Заходьте, будь ласка, дуже приємно. У 1060 році Анна засновує це аббатство, тобто це є рік смерті її чоловіка-короля, з яким вона мала четверо дітей. Чому вона засновує це аббатство? Тому що вона була глибоко віруючою людиною. Попри конфлікт із церковними очільниками, Анна будувала чимало церков та монастирів, не вертаючи людей до віри. Які стосунки були у Анни та Філіпа? Це були стосунки з сином, який мав бажання і владу стати королем. Вона формувала Філіпа бути королем Франції. Але чи міг він згодом зненавидити власну матір? Відповідь може бути захована там, де ніхто і не думав шукати. Видно вензель, його величність. Так. Дуже цікаво. Ага. Це син Анни Київської. Печатка Філіпа І. Серед десятків документів, які видавали іменем короля, Філіп Делорм знаходить один, який описує важливий офіційний захід за участю монарха. Прекрасно. І тут список присутніх. Я вражений. Агна, Сигнум, Анне Регіне. Видно підпис. Анна Регіна. Я просто вражений. Делорм впевнений, це означає, що Анна не була усунута від справ, а перебувала поруч із Філіпом під час його правління. Цей факт, що вона приїжджає і присутня на найважливіших моментах королівського життя, життя держави, це якраз свідчить про те, що вона, як жінка, грала активну роль, що вона була сильною правителькою, спочатку сильним регентом, а потім сильною королевою матір'ю, яка підтримувала свого сина, короля. Вона була при дворі, навіть будучи другий раз одруженою з графом Раулем де Крепі. Інформація, яку ми отримали, розкриває правду про те, що відбулося тисячу років тому. Син Анни ніколи не відвертався від неї. Більше того, в цьому старому манускрипті є підпис ще однієї людини – графа Рауля де Валуа, нового чоловіка королеви. Це доводить, що вони правили разом, втрьох, і були однією родиною. Це добрий доказ. Це дуже добрий доказ, тому що на ті часи це єдине, що є. Рауль де Крепі де Валуа був відомим полководцем. Він брав участь у багатьох походах. Він мав дуже великий військовий досвід.
Звичайно, юний Філіп І не мав жодного досвіду. І тому, коли ми говоримо, що Анна вийшла заміж вдруге, цей шлюб був продиктований ще і військово-політичними мотивами. Тому що у випадку, якщо вибухало повстання проти Філіпа І, тоді б другий чоловік Анни пішов би проти ворогів і розгромив би їх. Тому і це теж було спрямовано на підтримку династії Капетингів. І те, що Філіп І спокійно правив, це в тому числі, що феодальна опозиція боялась виступати проти графа Рауля де Крепі де Валуа. Може розгромити цю опозицію спільно з королем. Залишившись після смерті чоловіка сам на сам з ворогом, Анна прорахувала все. Як на шаховій дошці, королева розіграла багатоходову комбінацію, яка дала змогу їй врятувати свого сина, майбутнього короля, захиститися самій і при цьому знайти своє щастя. Це був чистий розрахунок, який дозволяв Анні з новими силами і далі впливати на ситуацію у Франції. Вона перемогла. І в цьому слід шукати головну відповідь на запитання, хто викреслив Анну з історії. Той, хто так і не зміг пробачити жінці її перемоги. Той, чия влада триваліша за королівську. Той, хто у середньовіччі писав історію. В той час, звичайно, не було професійних істориків. Всі хроніки писалися при монастирях людьми духовного сану. Вони відповідали позиції церкви. Найголовніша ідея – захищати інтереси церкви. Ну і, відповідно, висвітлювати події так, як церкві вигідніше. І саме це ми бачимо з Анною. Вона, мабуть, померла або в Мелонії, або в Сан-Лісі, або в якомусь із замків поблизу Парижа, де її поховали. Але відтоді її могилу зруйнували, і у нас немає згадок ні про дату, ні про місце її смерті та вічного спочинку. Для істориків це виклик, на який неможливо відповісти. Вчинки Анни у Франції – це неймовірні за своїми тодішніми настроями вчинки. Ніхто не міг собі дозволити зробити те, що зробила Анна. Одружитися після смерті Генріха, взяти Філіпа на виховання, створити ситуацію навколо себе таку, що Папа Римський особисто з нею переписується. Ці речі, знаєте, вони непрості. Очевидно, це підказка до пошуку в Києві, тут. Тут створилися умови, які виховали цю жінку. Вона точно додала фарб Франції. Анна змінила всі правила середньовічної Європи. І головне уявлення про те, якою має бути королева. Від неї чекали спадкоємця. І вона його народила, але не хотіла бути просто домогосподаркою. Нехай і на троні французького королівства. Вона хотіла керувати. І як би не намагалися стерти історію цієї неймовірної жінки, пам'ять про неї неможливо знищити просто так. Бо кров Анни тече в жилах майже усіх монархів Європи.